20 січня 2021 року побачила світ завершальна частина трилогії «Hitman – World of Assassination». На жаль, «Hitman 3» не приносить у серію майже нічого нового. Хіба що завершає сюжет трилогії. З новинок геймплею «Hitman 3» радує лише камерою, за допомогою якої можемо зламувати деякі системи. Але навіть ця механіка виглядає недоречно. Таке краще залишити іграм про Джеймса Бонда. Але варто розглядати трилогію як серіал, а «Hitman 3» – як один із сезонів. Розробники і далі тішать гравців дизайном рівнів. Кожна сцена унікальна за атмосферою, сюжетом та можливостями. Хоча тут всього 6 великих місій, але в кожній нас чекають безліч різноманітних варіантів досягнення мети. Чого тільки варта місія в заміському будинку, в якій можна вжитися в роль приватного детектива, який розслідує подію вбивства члена багатої сім'ї, перехопивши його по дорозі та заволодівши його одягом. Така собі гра у грі. Трилогія інтригує, пробуджує цікавість. А що, якщо усунути свою ціль так, аби спробувати ось так? Це точно сподобається тим, хто любить досліджувати кожен куточок гри. «Hitman 3» не дає себе пройти напролом, адже все задоволення гри полягає у ретельному плануванні, обмірковуванні своїх дій та побудові складних схем усунення цілі. Саме тому стрілянина у грі навмисно зроблена кривою, щоби ми якнайменше стріляли і якнайбільше досліджували механіки стелсу. Гра буквально спонукає перепройти рівень знову. Про це нам натякають у навчальній місії, змушуючи нас пройти її ще раз, але вже іншим способом. За кожне проходження отримуємо досвід і підвищуємо рівень майстерності, який дає нові можливості проходження місії. Наприклад, додаткові пристрої або одяг для конспірації. Цим серія і чіпляє. Також сильною стороною серії є стелс. Він зав'язаний не просто на скраданні та усуненні цілей, як у більшості ігор. Тут уся суть у маскуванні, адже ніхто не запідозрить бармена у тому, що він робить коктейль клієнту, навіть якщо цей коктейль з миш'яком. А умовний охоронець може викликати підозру. Штучний інтелект так і не порозумнішав у третій частині. Вас і далі можуть не помічати в доволі відкритих місцях, або людина просто не зауважить, що ви не той, з ким він розмовляв буквально хвилину тому. Але це все ігрові умовності, без яких гра була би неймовірно складна. Щодо версії гри для PlayStation 5. «Hitman 3» – це гра минулого покоління, і очікувати значних візуальних покращень не варто. Без прямого порівняння ви навряд чи побачите різницю. Хоча, насправді, гра виглядає краще, як мінімум завдяки новій системі відображень. А от стабільні 60 FPS при 4К роздільності відчуваються з перших секунд. Грати стало приємніше, керування краще відчувається, герой наче виліз із діжки з киселем і нарешті вільно рухається та дихає на повні груди. Інші радощі нової консолі теж на місці. І швидкі завантаження, і адаптивні тригери, і вібрація DualSense. Усе працює на краще занурення у світ найманих убивць. Усі ці покращення ширяться і на місії з попередніх частин «Hitman», якщо вони у вас куплені. VR-режим працює лише у версії для PS4, і на PS5 доведеться грати по зворотній сумісності. Не хвилюйтеся, додаткових витрат не вимагають. У комплекті «Hitman 3» обидві версії гри, навіть на диску для PlayStation 5. «Hitman VR» не є окремою грою з кількома місіями. Це такий самий «Hitman», тільки з виглядом від першої особи. Ви можете почати проходити рівень у звичайному режимі, а потім перемкнутися на VR. Звичайно, графіка у VR значно гірша, але натомість ви повноцінно стаєте 47-м. У VR-і можна пройти абсолютно всі місії трьох частин «Гітмена». Деякі механіки навіть перероблені, як-от користування фотокамерою чи прицілювання зброєю. Керування відбувається геймпадом, і спершу може здатися, що це недолік. Мовами було би атмосферніше. Та потім зрозуміло, що інтерфейс та переміщення все ж зручніше працюють у парі з DualShock'ом.
VR-режим хоч і є повноцінним, та все ж рекомендуємо перемикатися на нього тільки після вивчення гри у звичайному режимі, коли знаєш всі механіки та способи проходження рівня. Отоді VR принесе справжнє задоволення, навіть попри поганеньку графіку. Загалом, Hitman 3 можна вважати хорошим, але не видатним закінченням серії. Попри страхи, всі частини трилогії вийшли однаково хорошими. А остання місія змусила отримати неймовірне задоволення від динамічних сцен і запам'ятається надовго. До того ж, усе це адаптовано під VR, тож хороші враження гарантовані. Огляд підготували Влад Списивець та Артем Лисайчук. Озвучив Олекса Мельник, змонтував Кирило Шаров. Підписуйтеся, лупіть вподобайки, поширюйте, вбивайте людей тільки в іграх і побачимося в нових відосах на каналі спільноти PlayStation Україна.